Двоє людей загинуло, одна отримала поранення внаслідок обстрілу села Преображенка Пологівського району. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Російські військові обстріляли населені пункти реактивними системами залпового вогню з запалювальними боєприпасами. Внаслідок атаки в Оріхові зайнялося 6 квартир. Інформація щодо поранених уточнюється. Про це повідомила заступниця Оріхівського міського голови Світлана Мандрич. Сьогодні вночі у нас згоріла багатоповерхівка. З першого по п'ятий поверх у нас горіли приватні будинки людей, пологовий будинок. А в цій багатоповерхівці був хтось? Так, звичайно, люди проживають у підвалі. Дякувати Богу, всі залишили живими здоровими. Вчора цілий день і цілу ніч нас гатили градами і фосфорними бомбами. До 20 будинків горить одночасно, тому навіть наші МЧСники не встигають виїжджати. Раніше в Оріхові проживало 14 тисяч людей, зараз залишається близько 2 тисяч. Через постійні обстріли російськими військами місцеві жителі знаходяться по 14 годин в укритті. Оріхівська міська рада організовує евакуацію всіх охочих, зокрема літніх людей та родин із дітьми. Вчора у нас пройшла евакуація, вивезли 3 лежачих людини і 7 людей похилого віку, які на обслуговуванні в центрі соціальних служб. Ця робота проводиться протягом тижня уже цього, тому що у нас є, на жаль, люди такого віку, які загинули в своїх будинках. Це прямі прильоти, і люди загинули, ми вже їх поховали. Дуже небезпечно, небезпечно. Відсутне газ, світло, вода, тому що електромережі всі порушені. 28 прильотів тільки у водозвони. Всі попереджені про відповідальність за життя і здоров'я дітей. Частково вже самостійно виїхали, частково батьки готові виїхати самі. Вони відмовилися від нашої допомоги, сказали, ми самі виїдемо. І залишаються ті, з якими зараз проводиться робота щодо вивезення в більш безпечні місця.